До сільської амбулаторії села Вороняки черги. Сюди приїхали лікарі зі Львова та проводять огляд усіх охочих. За роботу взялися кардіолог, ендокринолог та хірург. Бачу ще зелений пупок. Він що, недавно відпав? Ні, він зразу в роддомі. Просто він ще так нам гоїться. Має дитина маленьку пупкову грижу. Найбільше пацієнтів у дитячого хірурга. Коли ми приходимо, багато діагнозів не збігається, багато чого не так. В одномісячної Тетянки лікар помітив ознаки дисплазії. Мама каже, дуже тішиться, що потрапила на обстеження, адже поїхати до міста на плановий огляд немає можливості. Наприклад, я з двома дітьми, до Золочева не є завжди час поїхати так. Треба дітей з кимось, одну дитину лишати, а другу брати з собою. Село Вороняки Золочівського району велике та чисельне. Тут майже 3000 людей. Однак лікарів лише двоє. Є 596 орієнтовно дітей і 2500 дорослого населення. Є брак дитячих спеціалістів вузьких, зокрема невропатолога, окуліста, алерголога. Допоки в одному кабінеті оглядають малих, в іншому кардіолог приймає дорослих. Кому потрібно, робить кардіограму та вимірює тиск. Ну, порадили мені більше якусь там таблетки інакші, бо мені тиск не збивається тими, що я п'ю, бо я так їх постійно п'ю. Як одна мало вип'ю, дві, а як два, то три. А ще зі Львова у Вороняки приїхав лаборант із сучасним глюкометром, який одразу показує рівень цукру у крові. Ваш рівень сахара в крові 6,1 мілімоля на літр. Автоматизоване все показує, є полоски. Глюкометр показує, відразу говорить людині, який цукор. Аналізи нормальні. У одної людини виявили скриту форму цукрового діабету. Це вже п'ятий виїзд лікарів-волонтерів у села. Майже щоразу їм вдається попередити хворого. У минулій акції дитячий хірург виявив складну патологію кісткову, навіть онкологічну, яку батьки навіть не підозрювали. Це вже вартує, навіть один виїзд такого вартує, що вчасно виявили, вчасно лікувати дитину. Лікарі-волонтери кажуть, що планують приїздити хоча б до одного села щомісяця. Марта Когут, Володимир Квятковський, Західнет новини.